Останнім часом чи не кожна заява нардепки від «Слуги народу» Мар'яни Безуглої – це один суцільний зашквар. І почався він із того, що Мар'яна Володимирівна запропонувала Залужному піти у відставку, бо він нібито не має плану війни на 2024 рік. Потім Безугла пропонувала позбавляти громадянства ухилянтів та відправляти на фронт волонтерів і жінок. Нещодавно ж нардепка провела у своєму фейсбуці опитування. Безугла запитала у своїх підписників, чи готові вони відмовитися від громадянства, аби не йти воювати. На Росії таке опитування від Безуглої залетіло на ура. Народний депутат Мар'яна Безугла продовжує працювати на російську пропаганду. Інформаційна кампанія щодо дискредитації Збройних сил України та їх керівництва також не припинена, написав військовослужбовець ЗСУ Анатолій Штефан. Безугла була б не Безугла, якби не відреагувала б. Це нагороджений полковник Анатолій Штефан звинуватив мене у роботі на пропаганду РФ. Я не пропаганда, я правда, якою б гіркою вона не була. Росія нехай бачить, що навіть у війну можлива демократія, а про пропаганду для РФ, Штірліц, ви б вже мовчали. І це помічник головкома ЗСУ зовсім вже там втратили зв'язок в кабінетах. Прокоментував те, що відбувається навколо Безуглої, Залужного і Володимир Зеленський. А пан Залужний також мій представник, як і всі ті, кого я призначав, або хто зі мною прийшов. Комусь дуже вдячен, за когось соромно. А що стосується будь-яких коментів у Фейсбуці, вибачте, я не займаюся цим. У мене немає часу. Щоденних оцих зайвих діалогів, безрезультативних. А що стосується Мар'яни, Валєри, і у них там є ще кілька людей, дуже складно. Вони всі дуже люблять коментувати, лайкати в Фейсбуці. Вони дуже часто там спілкуються. У них діалоги, вони з перших днів, то вони разом їздять на фронт, то вони сваряться. Це складні питання, якщо чесно для мене. Я тому вам і сказав, мені здається, нам всім потрібно давати результат державі. Щоденний, а селфі встигнемо. Тут реакція Мар'яни Володимирівни була стриманішою. Тепер без селфі. А ви як вважаєте, чи є якась мета у Мар'яни Володимирівни? Та чим може закінчитися для нардепки цей марафон скандальних заяв? Напишіть свою думку у коментарях.